пройшли дуже складний і тривалий шлях, який закінчився 22 грудня виборами, значить, об'єднані громади об'єдналися, обрані органи управління радами, об'єднані громади працюють. Тепер, значить, постало питання зміни перспективного плану з метою укрупнення діючих громад. Що хочу наголосити? Всі чотири громади, про які я говорю, на сьогоднішній день відповідно до нової методики оцінки рівня спроможності визнані спроможними. Більше того, хочу наголосити, визнані спроможними із середнім рівнем спроможності, не з низьким, а з середнім. Із сьогодні, із діючих 45 громад нашої області, тільки дві громади з низьким рівнем спроможності. Більше того, вони так само включаються в перспективний план адміністративного поділу нашої області. Це невеличка громада Пістівська Костопільського району і Богаївська сільська об'єднана громада. Значить, за рівнем спроможності громади нашого району стоять значно вище, ніж всі інші. Значить, що пропонуємо ми? Я вже говорив від імені голів об'єднаних громад, в тому числі і від своїх колег сільських селищних голів. Значить, врахувати під час підготовки пропозицій для міжвідомчої обласної міжвідомчої групи з підготовки перспективного плану, врахувати те, що ми вже об'єднані, ми є самостійними адміністративними одиницями, і включити до перспективного плану вже діючі об'єднані громади. З якою метою? Оскільки за всіма критеріями, які передбачені новою методикою, ми є спроможними і ми маємо повне право, звичайно, за вашою підтримкою, довести цю спроможність протягом своєї роботи. Значить, ми пропонуємо, окрім проєктованої Володимирецької селищної ради, залишити діючі Варажська, Рафалівська, Полицька, Каноницька і Антонівська сільські ради. Отака наша позиція. Якщо є запитання, я готовий відповісти.